сподіваюся, що у нас не буде той, да, так як в парламенті спікеріади, прем'єріади. Ми консолідуємося і максимально швидко почнемо працювати. Програма «Ліки на тумбочку» фінансується з Хмельницького міського бюджету. Нічні тролейбуси продовжують курсувати за трьома напрямками. Пристрасті навколо будівництва у дворі музичної школи в обласному центрі не вщухають. Напередодні нового навчального року школам та садочкам обласного центру зробили подарунок – майже 49 мільйонів додатково. У Хмельницькому знову горить сміттєзвалище. І вже з 1 січня 2018 року обласний центр має побачити якісно нову систему транспортного забезпечення. Що зроблено за рік роботи нової команди Хмельницької міської ради, які обіцянки міський голова виконав, а виконання яких ще 3 роки доведеться чекати? Звіт Хмельницького міського голови дивіться прямо зараз у темі. Мої шановані усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля-Центр. На часі тема в прямому ефірі, телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. І так, як анонсували, сьогодні у нас в студії Хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Все, що ви хотіли запитати у міського голови і не мали нагоди, ви можете запитати сьогодні, почути, як сам міський голова характеризує роботу своєї команди за рік, який минув, з часу призначення його і його заступників, і які амбітні плани найближчим часом у Хмельницькому обласному центрі будуть все-таки реалізовані. Доброго здоров'я, Олександре Сергійовичу. Вітаю. Власне, як ви оцінюєте роботу свою за рік? Те, що вдалося зробити в місті Хмельницькому, і що зроблено, зокрема, в обласному центрі, це, на вашу думку, наслідок, позитивний наслідок тієї бюджетної децентралізації, чи все ж таки роботи вашої команди? Вітаю наших шановних телеглядачів, дякую всім тим, хто спостерігає ефір, дякую за запрошення, за можливість презентувати. Звичайно, що оцінку роботи будь-якого посадовця мають ставити люди. І їхня оцінка є головною. Ну, але я теж думаю, що самокритика, вона має мати місце. І дуже правильно, скажімо, і собі оцінку ставити для того, щоб проаналізувати, що ти зробив, як ти зробив, наскільки успішно ти це зробив, і що ти не зробив для того, щоб більше помилок не повторювати. Я, власне, людина самокритична і ніколи, напевно, в жодних умовах собі оцінки відмінно не ставив. І це, напевно, і неправильно. Ну, але роботою за перший рік перебування на посаді я задоволений. Задоволений тим темпом, який був. Я один раз, скажімо, мав відпустку, я перших 3 дні просто відпустці сам себе не знаходив, тому що я не міг, скажімо, тобто відпустка була зоною дискомфорту. Відпустка була зоною дискомфорту, тому що комфорт це було насправді нормальний робочий день, незважаючи на те, чи це робочий день, чи це вихідний день. Я теж говорив про те, що в мене не було насправді жодного робочого дня, який би тривав би 8 годин за рік перебування на посаді. Всі робочі дні тривали довше. А коли виникали різні, скажімо, так, ситуації, коли треба було реагувати, то робочий день міг бути 18 і навіть 20 годин. Тому я отримував задоволення насправді, мені було дуже комфортно цей рік працювати, дуже комфортно, скажімо, далі ходити по вулицях, зустрічати людей, коли люди підходять, тиснуть тобі руку, знають про цікаві, скажімо так, речі, які нам вдалося зробити вперше в місті, і це насправді результат нашої роботи. Якщо говорити про те, що корисні справи – це результат нашої роботи чи результат якихось інших чинників, тут теж, напевно, кожен буде мати свою думку, але ми, говорячи про фінансову децентралізацію, показали в цифрах, що насправді дала фінансова децентралізація, що дала робота безпосередньо команди. Фінансова децентралізація об'єктивно дала можливість містам мати ресурс, скажімо, кращий, ніж то було раніше. Ну, але фінансова децентралізація, крім ресурсу, дала багато таких хороших, цікавих повноважень, як, наприклад, утримання закладів профтехосвіти, що для міста Хмельницького у 2016 році вартувало майже 60 мільйонів гривень. Як, наприклад, відшкодування за перевезення пільгових категорій в усіх видах транспорту, що для міста Хмельницького дало понад 30 мільйонів гривень. От фактично, по цих двох категоріях ми майже 100 мільйонів витратили на функції, які мала би виконувати держава. Це тільки 2 позиції. На наступний рік нам готують енергоносії по бюджетних закладах, нам готують заробітну плату для непедагогічних працівників. Для бюджету це ще хороший такий десь плюс, 1,8 мільйона видатків, не пов'язаних з функціями, скажімо, до 2016 року.
По тому, де ми змогли збільшити дохідну частину міського бюджету, це суттєве збільшення надходжень від сплати пайової участі від забудовників. Тут теж дуже легко прийняти цифри. 2014 рік, 2015 рік, 2016 рік. Вже станом на сьогодні, от власне на 5 грудня, ми маємо 17 мільйонів гривень пайової. Це тільки коштами. Не квартирами, не мережами і так далі. Це кошти, які надійшли на рахунки міського бюджету, які витрачені чи витрачають на покращення життя хмельничан. Це приблизно станом на сьогодні 14 мільйонів коштів, які приніс депозит. Да? Теж багато чув дискусій. От це неправильно класти кошти на депозит. Та це правильно, тому що це не вільні кошти, це не залишкові кошти. Це кошти, які вже розподілені. Але якщо в нас, наприклад, 32 мільйони виділено на придбання тролейбусів, ми готуємо технічне завдання, оголошуємо тендер, чекаємо оскарження терміну тендера, ці 32 мільйони лежать на депозиті і приносять ще кошти. Після того, як ми 19-го, дасть Бог, 20 грудня тролейбуси отримуємо, ми ці кошти знімаємо і розраховуємося. Наслідок того ми заробляємо ще. Тобто тут 17 пайова, 14 депозит, 4,5 мільйони гривень станом на сьогодні – це кошти, які надійшло від податку на доходи фізичних осіб додатково від роботи робочої групи по детінізації і легалізації робочої сили. 2,5 тисячі за рік найманих працівників додатково ми змогли легалізувати завдяки роботі цієї безпосередньо робочої групи. Тобто ми проаналізували все те, що заробили ми, все те, що дала фінансова децентралізація, і забрали додаткові повноваження. І як наслідок, дохідна частина міського бюджету в плюсі, але повірте, що значна частина роботи – це робота безпосередньо органів місцевого самоврядування, плюс контролюючих – фіскали і прокуратура, яка разом з нами допомагає, скажімо, поповнювати бюджет. Плюс ми маємо додаткові надходження від землі, яка використовувалась від правостановлюючих документів. Це теж наша спільна робота з прокуратурою. Комісія по відшкодуваннях, позова від нас і від прокуратури. Є земля, яка після інвентаризації, яку ми провели, з'ясувалась, використовується без договору. За неї не платиться. Після того йде комісія по збитках, позов прокуратуру, стягнення. І ми теж маємо сьогодні додаткові кошти від таких земельних ділянок. І далі продовжуємо інвентаризацію проводити. Інвентаризація комунального майна. Чи нещодавно на засіданні громадської ради довелося почути твердження, що судитися з тими, хто використовує майно не за призначенням комунальне, або ж не сплачує за нього, досить дорого і неефективно? Ми насправді судимося. Можна сперечатися, ефективно чи неефективно, але тут має бути позиція. Є власник майна, і якщо орендар не сплачує оренду, то звичайно, що власник має реагувати. Ми і інвентаризацію комунального майна провели. Ще не остаточно, не 100%, але вже фактично на фініші до кінця року у нас інвентаризація буде завершена. Ми провели інвентаризацію, побачили все майно, яке використовується в безоплатному користуванні, все майно, яке орендується в попередні роки. Подивилися всі відсоткові ставки. Робоча група, до речі, за участі громадськості відпрацювала і побачила, чи використовується майно за тими ставками, які береться, чи не порушується цільове призначення, бо і різний вид господарської діяльності, він передбачає різну відсоткову ставку оренди. Були випадки, коли люди брали майно в безоплатне користування під благодійний фонд, а по факту надавали там юридичні послуги. Чи коли брали, наприклад, під здійснення господарської діяльності оренда 3%, по факту відкривали там аптеку, а це 15% оренди. Тому наслідком цієї інвентаризації є судові позови. Чи стануть вони в кінцевому результаті ще одним джерелом для надходження до міської казни? Повернувши те приміщення, яке використовується не за цільовим призначенням, або за яке є борги, ми, по-перше, стягуємо борги через суд і через виконавчу, а по-друге, якщо ми розриваємо угоду з недобросовісним орендарем, ми його повторно виставляємо на конкурс, сподіваємось, що будуть там 2-3 учасники, і від того ціна і вартість комунального майна тільки зростатиме, отже виграватиме і безпосередньо бюджет. Власне, як оцінюють вашу роботу мешканці Хмельницького, побачимо в короткому опитуванні, далі продовжимо. Нагадуємо, працюємо для вас у прямому ефірі 61-90-60. Він не просто займається там проблемами, що він зобов'язаний робити, да, каналізацію, водопостачанням і так далі. Він займається розвитком громадського суспільства, такого типу мер нам потрібен. А також я вважаю, що таких людей потрібно і просувати і далі у владу.
Мені подобається, що міський голова контролює роботу комунальних служб, я це помітив. Особисто бачив, як він контролює асфальтування. Хочу йому побажати працювати ще наполегливіше, активніше і, саме головне, жорсткіше по відношенню до керівників комунальних підприємств міста. Если брать так состояние города, более-менее дороги делают. Что касается, вот, например, малых архитектурных форм, то я здесь против политики такой, потому что очень категорически принимается решение, что люди должны переделывать ранее построенные МАФы. Поэтому здесь я против. Транспорт не краде. Транспорт больше, вот, больше ходит и регулярно. Така оцінка вашої роботи. Скажіть, будь ласка, ви такою оцінкою задоволені? Ну, чути приємні слова завжди приємно. І, скажімо, да, що тут душою кривити, коли ти чуєш нормальну позитивну оцінку, це стимулює до покращення роботи, це стимулює до того, щоб працювати краще і краще. Це означає, що все-таки ті наші дії та наша діяльність за рік, вона схвально оцінюється. І я скажу, що це підтверджують і дуже багато опитувань в соцмережах, це підтверджують опитування, які, наприклад, соціологічна група «Рейтинг» проводила. Це підтверджують ті рейтинги, які проводять незалежні видання типу «Фокуса», коли, скажімо, місто Хмельницький вийшло на третє місце за комфортністю проживання. Це все результати роботи, і це приємно. Звичайно, що розуміємо, що дуже багато слів і дуже все-таки ще, скажімо так, позитивних оцінок. Це десь може бути трохи і авансової свого роду, авансові оцінки. Ну, але це стимулює працювати краще і краще. Що ж, я сподіваюся, що наші сьогоднішні дзвінки теж стимулюватимуть до роздумів і до вирішення міських проблем. 61-90-60. Слухаю вас. Говоріть, будь ласка. Олександр Сергійович, говоріть, ми вас чуємо. Я хочу задати такий вопрос. Во-первых, то, що 100% гораздо лучше работает транспорт, это мы видим все. Новые троллейбусы и маршруты, которые сейчас не пустуют, а троллейбусы ходят один за другим, это, безусловно, большой плюс. Но от имени жителей центральной части города в районе пищевого рынка я хотела бы задать такой вопрос. Вы знаете, что там вот эта транспортная развязка, улица Вайсера и Проскуровская Петпиля, которая упирается прямо в продуктовый рынок, и вот эта так называемая торговая аллейка, которая решением сессии Медкрады давно запрещена, но тем не менее там продолжают торговать, но на этой улице там сплошная парковка. Правда ли, что в следующем году вы собираетесь установить паркоматы и, по крайней мере, иметь хотя бы деньги за эти незаконные парковки, поскольку там везде стоят знаки? Вот на улице Проскуровского подполья висит знак запрещения въезда фургонов. Там по меньшей мере 5-6 громадных фургонов, с которых ведется торговля. Будет ли от этого хотя бы прибыль в казну города? Спасибо. Дякую за запитання. Насправді центральна частина міста має величезні проблеми з паркуваннями. Ми наразі через суд знову ж таки забрали платні парковки, які в нас були по Грушевського, які в нас були по Соборній, яка в нас була на привокзальній площі, з якої сміялися всі гості інших міст, приїжджаючи, бачачи оті страшні сині фішки. Ну і наразі частину парковок, які приносять прибуток, передаємо на комунальне підприємство для організації платних парковок. Це Львівське шосе і це проспект Миру біля автовокзалу номер 1. Ну, безпосередньо парковку по Проскурівському підпілля, аби вона була платна, ми не розглядали насправді, то десь, напевно, все-таки більше чутки. Ми зараз розглядаємо інші моменти, пов'язані з організацією парковок по типу, які є в більшості країн Європи. Це багаторівневі парковки, це підземні паркінги. У нас зараз є, скажімо, да, один з варіантів будівництва такої парковки на вулиці Прибузькій. Зараз ми розглядаємо можливість, скажімо, да, чи доцільно і чи можливо взагалі будівництво такої парковки на вулиці Подільській.
Ну і крім того, на вулиці Проскур'ївського підпілля є кінотеатр «Мир», це теж міська комунальна власність. Там, де монотеатр «Кут» знаходиться, це теж приміщення, по якому ми у випадку його реконструкції або у випадку будівництва нового об'єкту на місці кінотеатру «Мир» теж обов'язково хочемо передбачати підземний паркінг. Ми розуміємо, що центр захлинається, і тому цю проблему треба вирішувати. На місці кінотеатру «Мир», наскільки мені не зраджує пам'ять, свого часу мала бути спортшкола ще одна. Один з варіантів був ще перед попередній міський голова, як варіант пропонував розміщення там спортшколи. Але питання не в тому, що там буде розміщуватись. Спортшкола, торговий центр, бізнес центр. Це в будь-якому випадку автомобілі. І проблема в тому, куди подіти автомобілі. Пане Олександре, свого часу, півроку тому, ми з вами спілкувалися у вашому кабінеті. Ви покладали величезні надії на розвантаження центральної частини міста від незаконних парковок на новий торговий центр, який з'явився у Хмельницькому. На малюнку він був один, по факту бачимо чорний квадрат в центрі міста. Не справдилися сподівання чи не домовилися з власниками? Насправді ми постфактум вже боролися з цією забудовою. Ми до цього часу ще по деяких моментах в судах з цією забудовою. Ми зараз максимально стягуємо пайову, тому що забудовник посилався на те, що він відселяв частину людей, які там, власне, були на цій території, не повинен платити пайову, але він заплатить пайову. Ну і, власне, забудовник організував 2 поверхи парковок. Чому вони не дають поки що результату? Тому що вони ще фактично не працюють. Ці парковки, знову ж таки, за їх словами, мають запрацювати на початку наступного року. Це 2 поверхи парковок. Вони повинні допомогти, ну але вони точно не вирішать проблему, тому що вони фактично зможуть забрати автомобілі тільки з Кам'янецької і з Вайсера. А в нас залишається і Проскурівського щоб підпілля. Реалізувати, який можливо реалізувати в місті, або вирішити проблеми паркування і в центральній частині міста. Ну, от, власне, розглядається вулиця Прибузька. Це територія біля ДЮСШ №3, біля тенісних кортів. Цілком можливе там будівництво багаторівневої парковки, 3-4 яруси. Це можливість суттєво розвантажити частину центру міста. Ну і Подільська, про яку я говорив, зараз, знову ж таки, спеціалісти вивчають можливість. Якщо вдасться там багаторівневий паркінг, 2-3 рівні збудувати, це теж доволі таки суттєво розвантажить. Ну і плюс це нові розв'язки. Ми хочемо при формуванні бюджету 2017 року закласти кошти на проєктно-кошторисну документацію, на будівництво нової транспортної розв'язки поблизу міської лікарні через залізницю. Це насправді доволі грандіозний проєкт. Якщо його вдасться реалізувати, ми зможемо дуже-дуже суттєво розвантажити Кам'янецьку і взагалі цей транспортний поток, який йде по Кам'янецькій, по Пушкіна, по Гагаріна, по Свободи, тому що це інший транспортний потік. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо дозвонювача. Говоріть, будь ласка. Добрий день, студія. Добрий день, пане голова. Доброго дня. У мене запитання по транспорту. Скажіть, чому ніхто не звертає уваги? І взагалі, хто це на це дивиться, хто це за це відповідає? За рух транспорту громадського сполучення. Чому є такі вулиці, як Тернопільська, Старі Гречани, зовсім немає ніякого руху, нічого ніякого сполучення. Взяти вулицю Прибузьку також немає. Дохід тільки з Шевченка або з Зарічанської. Хто за це відповідає, чому не можна туди, вулиці перезавантажені є деякі, а там зовсім немає сполучення ніякого. Це одне питання. І друге питання. Чому в наших школах не можна запровадити правила дорожнього руху з першого класу? За 10 років, думаю, людина би вивчила, дитина вивчила, і вільно би могла не те, щоб пішо ходити, чи то їздити, а й пішо ходити. Дякую. Дякую за запитання. Ми живемо за транспортною мережею 2012 року. Насправді, всі ті маршрути, які сформовані, це маршрути, які були сформовані у 2012 році. В цьому році ми 3 маршрути збільшили їхню тривалість і 1 маршрут на Озерній Вели, це маршрут номер 56. Навіть у 2012 році, я пам'ятаю, була тоді пропозиція одного з маршрутів по вулиці Прибузькій. Ну, але він фактично і не зафункціонував. Готуючи зараз транспортну мережу,
нову транспортну мережу, яка буде введена в дію наприкінці 2017 року, коли закінчиться договори з діючими перевізниками. Ми вже опублікували її для загального доступу. Кожен може зайти на сайт міської ради, подивитись, що пропонуємо ми, і внести свої пропозиції. Там є маршрут по Прибузькій, там є багато нових маршрутів, пов'язаних з Озерною, з вулицею Лісогранівецькою, з будівництвом нових доріг. Ну і плюс ми далі таки збираємо пропозиції. Після того хочемо залучити експертів-професіоналів, вивчити пасажиропотік і нову транспортну мережу запустити такою, щоб вона максимально враховувала інтереси всіх мешканців і інтереси тих перевізників, які будуть працювати з нами вже на умовах нового конкурсу наприкінці 2017-го, на початку 2018 року. Пане Олександре, якщо ви пам'ятаєте, я думаю, ви згадаєте, тому що були міським депутатом Хмельницької міської ради, в той період, коли була затверджена ота схема 2012 року, там були і маршрути по Прибузькій, по Тернопільській, але вони профункціонували рівно 1-2 тижні, здається, інший 2 місяці, і потім вже без будь-якого конкурсу ці маршрути були змінені, ну якби схеми руху. Чи не спіткає доля транспортної схеми мережі тієї вже нову схему, і чи з'явиться обов'язкове озвучення громадського транспорту в усіх і маршрутках, і автобусах, і тролейбусах? Ну, власне, не можна наперед забігати і говорити про те, що спіткає чи не спіткає. Ну, але ми хочемо зробити транспортну мережу знову ж таки максимально ефективною. По-перше, ми суттєво збільшуємо кількість тролейбусів. Ми більш ніж на 20 одиниць хочемо збільшити кількість тролейбусів для того, щоб закрити дуже багато маршрутів. Плюс хочемо збільшити кількість великогабаритного транспорту і середньогабаритного, зменшити кількість малогабаритного транспорту. Конкурси проводити не по блоках, як це було, і це, до речі, теж дуже шкодило оцим маршрутам, про які ми говоримо, Тернопільська, Прибузька, Озерна, Бандери вулиця, наприклад, а виставляти на конкурс інші об'єкти, посилити роль комунального транспорту для того, щоб посилити свій вплив. Я переконаний, що, зважаючи на теперішню забудову і Озерна, де Лісогранівецька, і Бандери, і Прибузька, вони однозначно будуть користуватися попитом, і це будуть хороші такі робочі маршрути, де люди зможуть користуватися, перевізник зможе працювати. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Я хотів би запитати у пана мера. На території міста Хмельницького існує 3 екологічні проблеми. Перше, це очистка зливових вод, які потрапляють в Південний Буг і його забруднюють. Друге питання – це питання поводження з відходами і вирішення ефективне щодо будівництва нового полігону або переробки їх якимось іншим чином. І третє питання – відомо, що на території міста є багато цехів, де відбувається пошиття одягу, і питання відходів, які утворюються під час пошиття одягу, не вирішено. Ці тряпочки багато де можна зустріти у посадках. Наскільки я розумію, мені відомо, то полігон твердих побутових відходів не приймає таких відходів, і це питання не вирішене. Як ви бачите шляхи вирішення? Дякую. Ну, власне, по всіх трьох проблемах працюємо. Якщо говорити про швейні цехи, легальні швейні цехи укладають договори з Пєцкомунтрансом на вивоз побутових відходів, які є наслідком їхньої господарської діяльності, і за це проплачують і вивозять. Ну, але біда, скажімо так, в іншому, в наших нелегальних цехах, яких в Хмельницькому дуже-дуже багато, які, звичайно, ведучи нелегальну господарську діяльність, не укладають жодних договорів ні з комунальними службами і дійсно зловживають тим, що вивозять відходи від своєї господарської діяльності на посадки, дуже часто виносять і виставляють біля наших сміттєвих майданчиків цілими мішками, такі багато разів можна спостерігати. Якщо, скажімо, ще біля сміттєвого майданчика з горем пополам Спецкомунтранс його забирає. Якщо це робиться в лісопосадках чи на інших зелених зонах, ми прибираємо, звичайно, ми намагаємося вишуковувати і шукаємо тим, хто такі порушення робить. Ми нещадно штрафуємо. Я говорив, коли про дохідну частину бюджету, адмінкомісія за цей рік видала штрафів за різні порушення правил благоустрою, в тому числі і за засмічення, в кілька разів більше, ніж за попередній рік. Тобто ми усіх порушників намагаємось максимально штрафувати. Ну, але ловити, насправді, це теж не наша функція тут, бо ми завжди поліцію просимо, аби вона активніше працювала і все-таки таких порушників ловила. Якщо говорити про полігон,
Власне, звичайно, що всі розуміють, що проблема будівництва сміттєприробного комплексу – це одне з найболючіших і найважливіших питань, яке ми перед собою ставимо, тому що нашому сміттєзвалищі 60, воно давним-давно вичерпало свій ресурс. Що, власне, нам вже вдалося зробити? Ми доволі таки успішно рухаємось в напрямку дегазації сміттєзвалища. Навіть в сюжеті на початку нашої передачі було кілька кадрів з пожежі. Якщо ми в наступному році запустимо дегазацію, а ми її повинні запустити, ми зараз працюємо з інвесторами, з німцями, які в Вінниці видобувають газ, із однією з українських фільм «ЛНК», яка працює, наприклад, в Черкасах, вони готові забирати газ. Німці в нас бурили експериментальні сважини, побачили, що газ є, готові заходити до нас, дегазацію робити і мінімізувати або взагалі ліквідувати пожежі. Далі ми працюємо над тим, аби сортувати сміття. У нас є сортувальна лінія, яка приватний підприємець поставив, ну, але вона не задовольняє потреб, вона доволі таки малої потужності. Ми, знову ж таки, маємо кілька сміттєсортувальних ліній, які працюють в інших містах України. І вартість сміттєсортувальних ліній 300-400 тисяч євро. Вони забирають близько 12-15% сміття. Ну і далі зараз вивчаємо, аналізуємо, шукаємо гроші на технології, які або би переробляли сміття в РДФ, як альтернативне паливо, ну, або аби, скажімо, працювати по смітті спалювальних печах. Насправді технологій є достатньо. Важливо визначити, чи достатньо законодавства? Законодавства недостатньо, тому що бракує нам сьогодні законодавства, бракує нам, чи точніше, сильно заважає відсутність тарифу на утилізацію сміття, і це перешкоджає по всій державі. Ну, але ми не чекаємо, поки закони будуть ухвалені, ми шукаємо нормальну якісну технологію. Мені особисто найбільше подобається та технологія, по якій поляки і чехи працюють. Ну, і сьогодні ми вивчаємо досвід шведів. Шведи є лідерами в Європі в утилізації твердих побутових відходів. Сьогодні шведи знайомляться з досвідом і розказують, як треба працювати. Тому я думаю, що найближчим часом ми почнемо цю проблему вирішувати краще, ніж зливні каналізації. Зливові каналізації – це теж велика проблема, насправді, для нашого міста, і не тільки для узбережжя Південного Буга, і для приватних секторів, так званих, і для Озерної, де лівневок, так званих, бракує, тому що будували і забували в лапках будувати лівневі каналізації. Ми в 2016 році і на проєкти кошторисну коштів повиділяли, і кілька об'єктів по лівневках. Лівневка в нас в Лезнево, на Курчатова в районі Олімпійської почалися роботи. На Озерній, ну, розуміємо, що це величезна болюча проблема, яку потрібно теж вирішувати, і над нею працюємо. Тобто навіть ті об'єкти, які я назвав, це робота 2016 року. Далі, 2017-2018, вона буде продовжуватися. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Ага. Я вопрос к пану меру. Я когда-то уже разговаривал по этому вопросу. У нас на проспекте Мира 61/1, на улице Вайсера, уже больше двух месяцев функционирует незаконно подпольное казино под вывеской «Национальная лотерея, грайте тут». Вы мне тогда посоветовали обратиться в полицию. Я обратился. Видимо, они проверяли, потому что мне ответили, что работники мэрии официально выданы лицензии этим фирмам, которые там незаконно этим занимаются. Поэтому у меня к вам вопрос. Намерены ли вы разобраться с этим вопросом, как в Киеве сделали в Одессе? И там уже эти лица привлечены к уголовной ответственности за это, а эти казино закрыты. У нас же они функционируют. Спасибо. Дякую за запитання. Я буду вдячний, якщо ви мені таку відповідь від поліції принесете, тому що міська рада точно не видає ніяких ліцензій і дозволів на здійснення ігрової діяльності, тому що така діяльність в Україні взагалі заборонена. І міська рада, скажімо, да, максимум, де може взяти участь, це у випадку, якщо майно використовується комунальної власності, ми можемо розірвати договір і виселити такого от власного орендаря за порушення законодавства, за здійснення, скажімо, господарської діяльності, яка не передбачена орендою. Звичайно, що це робота поліції, і ми, повірте, неодноразово звертали увагу поліції на необхідності боротьби з нелегальними казино, з нелегальними гральними автоматами,
автоматами. На одній сесії міської ради ми навіть список безпосередньо передали керівництву поліції, де було зазначено, дай Бог пам'яті, понад 30 адрес, де розміщуються гральні автомати. Я не можу відповідати за результат роботи правоохоронних органів. Ну, вони якби вас нас, принаймні повідомили про те, що вони щось зробили. Якби була муніципальна поліція і керівник муніципальної поліції підпорядковувався міському голові, він би особисто дисциплінарно відповідав би за свою роботу. На жаль, чи на щастя, не знаю, як правильно, але поліція у нас не підпорядковується міському голові. Разом з тим, поліція вас поінформувала? Звичайно, була проінформована про проведену роботу. Я теж не можу згадати кількість, але 5 чи 7 точок за інформацією правоохоронців були закриті. По інших, за їхніми словами, проводиться робота. Ми хотіли би, дуже би хотіли би, аби робота в тому плані була би набагато краще. І тому що не є секретом побачити всі ті точки, які працюють, навіть в тому числі і по вулиці Зарічанській. Я прошу режисера показати ще один блок з опитувань мешканців Хмельницького. Далі ми продовжимо. Я би не сказав, що так сильно видно, що він багато чого зробив. Доробити дороги, доробити тротуари, і по дворах подивитися, що де не зроблено. Ну, багато, до мера багато дуже питань. Дороги, звісно, ніякі. З таким базаром, де, може, рублями вимощені вже ці під'їзди до них, і на самому базарі, то це, звісно, оце отака от, якби, да, основне. Я хотів би привернути увагу міського голови на роботу міської лікарні. Якомога більше уваги приділяти роботі міської лікарні і по можливості виділяти більше коштів з міського бюджету на лікування хворих міста Хмельницька. Коли в нас построюють добрий завод по переробці сміття? Дуже це питання безпокоїть, бо кожен мер, коли приходить, обіцяє таке зробити. Якщо він це зробить, то я думаю, що він надовго залишиться. Понятно, якщо у людей нету денег, там оплатить ті ж комунальні услуги, ну, яких там навіть тих мінімально 300-350 гривень заплатить за ребенка в спортзал, плюс купити йому все від спортивної форми, екіпіровки, ну, не кожен себе дозволить. Із-за цього і виходить проблеми в спорті. Побольше таких, скажем, бюджетних організацій, які б дозволили людям з мінімальною оплатою або безплатно тренуватися. Садочки нам треба обов'язково. От. Так же само багато учнів в школах, ну, і багато обіцянок від нього є також. Так що чекаємо на результат. Люди позиціонують вас як людину, яка багато обіцяє. Результат частково побачили, частково ні. В тому бюджеті, тією командою, якою ви нині працюєте, вдасться, чи що насамперед плануєте реалізувати або ж продовжити, або вирішити у ті проблемні питання? Ну, я би з вашого дозволу спочатку сказав би, да, от що з того було сказано, що зроблено, да, тому що навіть люди говорять, тому що якби можна багато говорити, але ми сьогодні за результат звітуємо. Так. Якщо говорити про садочки, то ми за 9 місяців, це рекордний насправді садочок, за 9 місяців, я маю сумніви, що ви знайдете з останніх 25 років, де в Україні збудували садочок за 9 місяців. Ми це зробили. Ми пообіцяли садочок на Ружичній до 1 вересня, ми його відкрили, він функціонує. Далі ми пообіцяли садочок на Гречанах, на Лєзніво, вони будуються. Навіть зараз там тривають безпосередні роботи. Пане Олександре, але ж давайте не будемо лукавити. Ці всі проекти розпочиналися раніше, правда? Ну, так? В нас тільки проєкти кошторисної документації, що треба кілька хмельницьких бюджетів, щоб їх зробити. Намалювати, написати можна все, що завгодно. Зробити, побудувати, відкрити в 100 разів важче, ніж намалювати. Проєкт кошторисна документація на садочок, щоб ви розуміли, була виготовлена ще в накаті, в опновому накаті на стінах із мучкою на ігрових майданчиках. У нас є, наприклад, проєкт кошторисна документація 2008 року на будівництво двох стадіонів біля супермаркету Таврія. Ну, лежить собі 100 з паперів. І що з того? Проект це тільки навіть не крок, це тільки малесенький там півкроку. Важливо не написати, важливо зробити, збудувати і відкрити. Ми сказали, ми зробили. Якщо говорити про дороги,
В цьому році ми зробили 50 об'єктів капітального ремонту по дорогах і по міжквартальних дорогах. Минулому році, наприклад, 25. Це в два рази більше. Тобто, якщо такий темп зберегти, за 2-3 роки, ну, ми будемо бачити зовсім інші якісні дороги. Хоча і зараз, хто хоче, власне, той бачить. Ми 50 доріг відремонтували капітально. Не поточно, не ямково, а капітально. І на наступний рік плануємо ще, власне, 50 доріг відремонтувати. Причому хочемо капітально ремонтувати дороги вже важливі з точки зору транспортної інфраструктури. Бо в цьому році це була Волочиська і Чорномола, якщо брати по важливості розв'язок. Наступний рік у нас Франка, Свободи, Вінницька, Кармалюка. Це такі дороги, якими користуються фактично тисячі і тисячі хмельничан. Якщо, власне, говорити про міську лікарню, ми знову ж таки сказали, що ми зробимо все можливе, аби хмельничани менше відчували тиск на свою кишеню. І відчувають. Нема в країні ніде безкоштовного травмпункту, безкоштовного МРТ, безкоштовної реанімації і ліків на тумбочку. Коли про це чують люди з інших міст, вони дивуються. Ми проводили медичний форум на днях, ми спілкувалися з вінничанами, вони не вірять, що можна отримати безкоштовні ліки на тумбочку. У нас міська і міська дитяча безкоштовні ліки на тумбочку. Безкоштовний травмпункт, в який приїжджають з Дражні, з Ярмолини, з Литичева. Безкоштовні. Чи виставляєте МРТ рахунки Дражні, Литичева? Ну, єдине, що ми зробили, це обстеження на МРТ. Передбачили обов'язкову умову реєстрації в місті Хмельницькому і направлення від лікаря, тому що це дороговартісна послуга, і ця послуга стосуватиметься тільки реєстрацію в місті Хмельницькому. По Дражні, Литичеву, травмпункт не можемо, лікуємо всіх, хто звертається. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло? Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Добрий день, пане мер. Доброго дня. До вас дуже багато запитань стосується будівельних майданчиків в місті Хмельницькому, особливо по вулиці Інститутській. Дуже-дуже кричущі порушення, дуже вопіюще просто. Порушені всі червоні лінії, порушені всі правила безпеки використання будівельної техніки. Просто жах. Про яку адресу йдеться? Чому приходом вас до мера стало набагато гірше в плані будівництва і використання і так далі. І про яку адресу йдеться? Де порушення по червоних лініях? Зірвався. Нам адресу, звичайно, хотілося б. Я так розумію, що це йде мова почути про будівництво між гуртожитками поруч біля. Ну, мені важко гадати, але ну, там я теж два будівництва. Почути на Інститутській про конкретну адресу, тому що всі земельні ділянки, по яких зараз будуються. Перехрестя Інститутської, Хотовицької, там є будівництво поруч з гуртожитками, другим, третім гуртожитками університету. Фактично всі земельні ділянки, по яких зараз триває будівництво, вони виділені ще і в 90-х, і в 2000-х, і в 2013, 14, 15-й. Є земельні ділянки, які отримані через аукціон, є земельні ділянки, які ще до аукціону, на безаукціонній формі отримані. Наразі, з того, що ми виділяємо земельні ділянки, ми йдемо тільки через аукціон. 14-16 грудня у нас ще один, це вже другий аукціон, де можна придбати земельну ділянку і поповнити міський бюджет. Містобудівні ми виносимо на архітектурну містобудівну раду. Ті містобудівні, які, на нашу думку, не відповідають, ми намагаємося скасовувати. По багатьох містобудівних ми в судах і зараз в судах. І по окремих містобудівних ми готуємо рішення виконкому. Ну і ми, повірте, там, де можемо, там ми скасовуємо і дозвола, і містобудівні, і подекуди по деклараціях, які ДАБІ видає, теж, власне, судимося. Але я не сказав би, що у нас ситуація така кричуща. Наразі у нас є десь близько 10 об'єктів, по яких є проблеми. Олександре Сергійовичу, мова йшла про те, що, власне, під час передвиборчої кампанії, під час вашого звіту про перші 100 днів, йшло мова про те, що вже розробляється план червоних ліній магістральних вулиць, проєкт детального планування центральної частини міста, проєкт детального планування території Заріччя, проєкт створення дентро-лугопарку в межах Старокостянтинівського шосе та Трудової, і ще чимало проєктів, так, але пройшов рік, чи з'явився отой план червоних ліній, чи з'явилися проекти детального планування центральної частини міста? Чи ці всі питання, чи власне отой дзвінок, це є наслідок того, що цього всього за рік так і не вдалося зробити? Насправді всі ці документи, які ви зачитали,
Це документи, які не готуються день, місяць. Це документи, які визначають, скажімо, усю сферу містобудування, які визначають усю сферу будівництва. Крім того, що ви назвали, ми ще генплан коригуємо. Генплан 2008 року наразі на коригуванні. Готується, крім того, що план озеленення міста. Ми вже збирались, наприклад, план озеленення міста виносити на сесію, але після того, як попрацювала робоча група, ми побачили дуже і дуже багато халтурних моментів і повернули виконавцю робіт план озеленення на доопрацювання. Генплан, наприклад, скоригований генплан, ми будемо готові десь в лютому-березні виставити на розсуд громадськості. Він буде на сайті міської ради. Кожен бажаючий зможе побачити, оцінити пропозиції, внести свої. План червоних ліній аналогічно. По плану червоних ліній працює Дніпромісто, це київська ліцензована організація, теж лютий-березень. План червоних ліній буде готовий для презентації, для широких кіл. Доки всіх цих містобудівних документів немає у Хмельницькому, яким чином можна впливати на тих, хто намагається порушити? В нас є план зонування, в нас є генеральний план 2008 року. Важливо, аби не видавати містобудівні, які би суперечили плану зонування, які би суперечили генплану, які би суперечили цільовому використанню земельної ділянки. З чим ми зараз, скажімо, найбільше мучимося? З тим, що забудовник виграв, умовно кажучи, земельну ділянку під будівництво спортивно-розважального центру за аукціону, заплатив за неї оренду. Потім взяв містобудівні, знову ж таки, там є такі містобудівні, які давались за 2 тижні до першого туру. Містобудівні на будівництво 600-квартирного житлового будинку, взяв декларацію, і він має частину документів. Тепер нам треба скасовувати ті містобудівні, які видали до нас, скасовувати декларацію, йти в довготривалу судову тяганину. Ми маємо історію зараз от судової тяганини з одним забудовників по Нижній Береговій. Ми вже рік в судах. Ми виграли один вищий господарський суд, виграли 2 перших інстанції, 1 апеляцію програли, зараз знову ж таки там вишка, і 1 апеляцію 50-50. Ми рік в судах. Це величезна кількість часу, це кошти з міського бюджету і це боротьба. Щось ми виграємо, щось програємо, але інакше не може бути. Ну і мінусом насправді є те, що ми до цього часу не створили управління архітектурно-будівельного контролю. Це структурний підрозділ, який дав нам можливість. Про це говорили під час виборів. Говорили і говоримо. Але коли був оголошений перший конкурс, то ми отримали 0 заявок на конкурс бажаючих попрацювати керівником. Ми коли оголошували конкурс на головного архітектора міста, ми отримали аж 1 заявку бажаючих попрацювати головним архітектором. Це конкурсні посади. Ми просимо, запрошуємо, приходьте, працюйте, будуємо місто разом, вирішуємо проблеми разом. Ну, але сильно багато бажаючих працювати на заробітну плату чиновника, розуміючи, що там тобі не дадуть взяти хабаря, небагато. Тому це теж проблема. Але повірте, що наступний звіт, який я буду тут робити, я однозначно скажу, що управління архітектурно-будівельного контролю запустили, працює, все нормально. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Олександр Дмитрович, звертаюсь перш за все до вас з подякою. Бо скільки ми до вас не зверталися, ви всьому ніколи не відказували, все допомагаєте. Це Дмитришна турбує, ви мене маєте знати. Таке питання. Ви знаєте, що в нас на вулиці по Щербакова, по проспект Миру 42, світла немає, буває тижнями. Коли я дзвоню на 1580, в них зв'язок з міськ світлом є. А для людей, чи вони поломились, там вони спеціально не ремонтують, чи вони відключають, ми не можемо зв'язатися. І ви розумієте, що по тижнях ночі нема світла. От зараз, я не знаю, може це ще не пора, але світла нема на вулиці. Но зато в час дня може світитися світло на вулиці. Будь ласка, я вас дуже прошу, розберіться, щоб було так, як має бути. Дякую вам за запитання. Я вже не один раз говорив, власне, світло в день горить не через те, що хтось там забув вимкнути вимикач. Світло в день горить тільки під час проведення технічних робіт. Стосовно безпосередньо звернення, я його запам'ятаю, я зрозумів, Щербакова, проспект Миру 42, це, власне, мікрорайон 31-ї школи.
звернемо увагу, подивимося, чому власне там є проблеми з зовнішнім освітленням. Тому що в цьому році ми теж доволі таки суттєво не просто говорили, а почали вирішувати проблему зовнішнього освітлення. Причому розміщуючи світлодіодні світильники, LED-освітлення, ми понад 6 тисяч ламп поміняли. І близько 300 світлоточок поставили нових в віддалених мікрорайонах, вулиця Кошарського, вулиця Смотрицького, вулиця Озерна, де світлодіодні, де LED-освітлення. Крім того, ми, до речі, поміняли 100% освітлення в школах в перших-четвертих класах. Тут теж ми говорили, коли 100 днів звітували про те, що є проблема, і санстанція нам сказала, що 93% класів не відповідають нормам, бо старе освітлення, одна лампа горить, одна не горить, одна гудить, одна блимує. Ми 100% замінили. У нас всіх перших-четвертих класах сучасне світлодіодне освітлення, економне, якісне і хороше. Далі міняємо світло в дитячих садочках. Наскільки воно безпечне, чи робили обстеження? Воно безпечне, воно енергозберігаюче, воно заощадливе і воно набагато краще для зору наших дітей в перших-четвертих класах. Дякую вам за відповідь. Прошу режисера показати третій блок запитань або ж зауважень до міського голови, і далі ми продовжимо. Буквально два. Звичайно, як всіх українців, мене турбує питання і тарифів, тому що ми не знаємо обґрунтування коефіцієнтів, з яких тарифи складаються. По суті, вони всі в якомусь такому тумані знаходяться. Так само і заробітні плати, про те, про які ми, і ті ціни, які пішли вверх, а особливо напередодні Нового року. Взагалі, це питання такі чисто економічні. По поводу комунальних платежей все-таки. Почему наш город и мэрия в том числе не приняли решение по приостановлению решения, которым были подняты коммунальные платежи, как это сделали в других областных центрах? Вот это, наверное, бы и задало, потому что это действительно на сегодняшний день актуальный вопрос. Олександре Сергійовичу, Хмельницький має перевиконання бюджету. Чи має можливість отаким чином, як зробив там, зробила столиця? Ви бачили платіжки в столиці? В столиці платіжки значно вищі. Та може треба було нам мораторій внести, щоб в нас платіжки були вищі. Розумієте, є, скажімо, проблема з тарифами, пов'язана трохи з інформаційним полем. Тому що було запущено кілька таких реально дезінформаційних інформаційних потоків, що треба встановити мораторій. Та ми з радістю. Ми ж самі нашими бюджетними установами платимо за, по тих самих тарифах збільшених. Ми, як споживачі, платимо по тих самих тарифах, що і всі. Ну, повірте, що нам не в радість за них платити. Якби міська рада мала повноваження встановити мораторій, вона би з превеликим задоволенням одноголосно проголосувала би за мораторій. А так, ми можемо накласти мораторій на сміття, і на тарифи на сміття в нас до 1 січня не ростуть і не будуть рости. На квартплату, вони в нас найнижчі по Україні, на середній гривня 20. При тому, що, наприклад, на Тішині 4,4 гривні за квадратний метр, в нас гривня 20. І, власне, перевезення. Тарифи на тепло міська рада не встановлює. Хоча, повірте, міська рада зробила все можливе для того, аби хмельничани платили менше. І хмельничани платять менше. Якщо ви візьмете, порівняєте платіжки, які отримує хмельничанин, отримує вінничанин, тернополянин, чернівчанин чи киянин, то ви побачите, що хмельничанин отримує набагато менші платіжки. Чому? Тому що в Хмельницькому є когенераційні установки, і хмельницькі теплопостачальні підприємства світло не купують, вони його виробляють самі. Тому що в Хмельницькому в кожному будинку стоїть лічильник обліку тепла і рахується по тому, що спожили, а не по нормах. І тому, насправді, хмельничанин середньостатистичний платить найменше. Вартість квадратного опалення квадратного метру за жовтень в Хмельницькому була 10 гривень в середньому. Було 7, було 8, було 12, середня 10. Якщо порівняти з Чернівцями, в Чернівцях було 27. В Кам'янці були деякі платіжки 40. Якщо взяти листопад, у нас середній 20-22. Є, звичайно, будинки, де є 32, де є 34, де є 38. По кожному випадку, де є перевищення більше 30, ми розбираємося, тому що є десь, може, там проблеми з лічильником, десь неправильні показники, десь, можливо, більшу площу порахували. Але повірте, що хмельничани насправді платять найменше. Завдяки тому, що ми вклалися. Ми 6 кілометрів мереж поміняли. Ми не землю гріємо, ми гріємо, скажімо, будинки. І далі будемо продовжувати міняти мережі. Ми будемо далі
наші котельні реконструювати, модернізувати. Ми утепляємося. Один з утеплених будинків, повністю утеплений, заміненими вікнами, за жовтень заплатив 12 гривень за квадратний метр. Олександр, не 40, а 12. Скажіть, будь ласка, на рівні держави програма «Тепле їм» практично призупинила діяльність, а на рівні міста? Чи є реально можливість, чи є ресурси в міському бюджеті, і чи заплановано на наступний рік, ну, власне, продовження цієї програми, як ви її оцінюєте? Ми готові не заощаджувати ресурс на енергозбереження. Ми хочемо робити все можливе, аби люди платили менше. Бо це можливість, скажімо, да, зменшити тягар на кишеню. Утеплення будинків, заміна вікон, утеплення підвалів, утеплення дахів, індивідуальні теплові пункти – це все те, власне, на що ми готові виділяти кошти. Ми вже в вересні додатково понад 2 мільйони гривень виділили на утеплення багатоквартирних будинків і вже маємо до кінця року, якщо все буде добре, 7 багатоквартирних утеплених будинків, це можливість заощаджувати. Ми 5 садочків утеплили в цьому році. І на наступний рік ми далі закладаємо і бюджетні установи, і кошти на термомодернізацію і економію по багатоквартирних житлових будинків. Більше фактично ми нічого не можемо зробити, тому що, наприклад, складові тарифи на тепло 86% – це газ. Якщо 86% це газ, все інше це 14%, далі нема просто куди вже зменшуватись. Ми з превеликим задоволенням би хотіли, аби зменшили ціну на газ. Ми два рази приймали звернення одноголосно, до речі, від міської ради з вимогою зменшити ціну на газ. Бо ця ціна на газ, вона, до речі, дуже суттєво б'є по наших теплопостачальних підприємствах. Субсидії – це віртуальні гроші. Бо теплопостачальному підприємству за газ треба рахуватись наперед. Наразі, наприклад, теплокомуненерго за газ треба заплатити 100 мільйонів гривень. 100 мільйонів гривень треба заплатити наперед. Субсидіями прийде десь там колись потім. І ми зараз маємо серйозну проблему, насправді, по наших теплопостачальних підприємств. Ця ціна на газ дуже суттєво по них б'є. Якщо говорити про термомодернізацію... Розстрочка на оплату комунальних платежів. Ну, це державна функція. Ми, звичайно, що люди звертаємось, реагуємо і розстрочку будемо давати. Плюс так само закликаємо всіх тих, для кого є проблема, оформляти субсидії і звертатись за субсидіями. Але я ж кажу, субсидія для нас – це віртуальні гроші, які прийдуть десь потім. За газ треба заховатися наперед. Зараз це 100 мільйонів тільки по теплокомуненерго. Такі треба заплатити вже. Пане Олександре, вчора минув рік роботи ваших заступників. Чи за результатами того моніторингу, оцінки їхньої роботи, будуть кадрові зміни чи ні? Ну, зараз рано про це говорити. Наразі кожен з заступників прозвітує особисто переді мною. В письмовій формі, в особистій формі, в індивідуальній формі, в усній. Ну, ви бачите роботу, ви працюєте з бачу, звичайно, командою. Я щоденно моніторю, щотижня ми оцінюємо безпосередню роботу тижневу, ну, але зараз це рік. Рік – це той час, коли можна вже підводити якісь підсумки. Звичайно, що кожен заступник працював по-різному, хтось вклався більше, хтось менше, комусь доцільно ще дати шанс. Ну, але прозвітують, проаналізуємо, після того будемо ухвалювати рішення. На сьогоднішній момент можете сказати, що кадрові зміни будуть? Кадрові зміни в нас відбуваються постійно, не стосовно заступників, а стосовно керівників структурних підрозділів. Ми не боїмося прощатися з людьми, в яких не виходить працювати. Три посадовця, три керівника були звільнені вже з тих, кого я безпосередньо призначав. Тобто ми не боїмося казати, що ми помиляємося. Це три людини, яких я з собою привів, але це три людини, з якими ми попрощалися не з попередниками, а з тими, кого ми вже з собою проводили. Хтось не зміг, в когось не вийшло, а хтось просто призначений в житті для іншої роботи. Спробував, в нього не вийшло, він помолився, ми помолились, на жаль. Ну і люди займаються іншими справами. Ми і далі продовжуємо формувати команду. Під час передвиборчої кампанії між першим і другим турами ви декларували про готовність співпрацювати з усіма політичними силами, що ділити в місті нема що. Як ви на сьогодні оцінюєте от за рік роботи співпрацю свою з Хмельницькою міською радою? Ну, я насправді... Чи знайшли ви оту розуміння, і чи справді легко і просто ті питання, які виносить виконавчий комітет, провести через міську раду і отримати позитивне рішення на користь громади?
Я насправді задоволений роботою Хмельницької міської ради. Дуже багато хто говорив, що міська рада, навіть тут в сюжеті в нас було, зайде там в довгі ті секретаріади, будуть ділити, сваритись, опозиції, тому що Свобода не налаштована і не вміє конструктивно працювати і так далі. Я пам'ятаю, дуже пам'ятаю такі розмови. Зараз ми прожили рік. Важко прогнозувати, як буде далі, але за цей рік можна впевненістю сказати, що нам вдалося налагодити якісну, конструктивну роботу Хмельницької міської ради. В нас нема опозиції, в нас нема бійок, в нас нема сварок, в нас голосуються питання близько до одностайного, бюджет ухвалюється майже одностайно, що буває дуже і дуже рідко. Навіть ваші колеги-журналісти дуже часто закидають в кулуарах про те, що Хмельницькій міській раді перестало бути цікаво. В Хмельницькій міській раді нема скандалів, нема конфліктів, все спокійно, а отже на сесії нема що знімати. Вас прийдеш, ви за півдня все винесли, проговорили, проголосували, що власне в сюжеті показати, тому що журналіст об'єктивно хоче сенсації і скандалу. Ми не хочемо сенсації і скандалів, ми хочемо нормальної конструктивної роботи. Повірте, відповідаючи на запитання, чи легко, нелегко, важко, дуже важко, тому що є дуже багато, на превеликий жаль, сил, які хотіли би розхитати ситуацію, які хотіли, аби в міській раді була опозиція, аби були сварки, блокування і все інше. Моя задача і задача власне команди, аби цього всього не було. Тому що від цього, повірте, будуть страждати інтереси громади, інтереси кожного з нас. Якщо є нормальна конструктивна робота, ділова робота, тоді місто розвивається і місто рухається вперед. Що ж, будемо сподіватися, що справді всі компроміси будуть спрямовані на конструктив, і кожен з нас в своєму житті бачитиме позитив від роботи команди міського голови і загалом міської ради. На сьогодні наш час вичерпаний. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.